Шукаю роботу в елітний ковбасний магазин з високою заробітною платою на повний робочий день з можливістю виносити колбаску додому. Про себе. Маю досвід роботи 2 роки дистанційно, а маю високий нюх, швидко поїдаю їжу, працюю як слайсер і можу впихнути людям невпихуєме. Так що чекаю ваших пропозицій в коментарях. Цьомки-бомки.